Ми вже в прямому ефірі. Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі! І хочу сьогодні вам анонсувати. Ми будемо проводити майстер-клас з слобожанського розпису. І проводити нам майстер-клас буде майстриня України Валентина Наготнюк. І наразі ми чекаємо на її приєднання. Я надала запит і чекаємо на її приєднання. І я хочу вам ще раз наголосити, що ми... Хвилиночку. Запит, пані Валентина, але вас ще поки не бачу. Чути, дуже добре чути, дякую вам. Супер. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, я хочу вам представити майстриню України, народну майстриню України, яка... Я думаю, що, добре, по-другому скажу, популяризує петриківський розпис, слобожанський розпис. І на сьогоднішній день в нас буде майстер-клас з слобожанського розпису, і нам його проведе народна майстриня України Валентина Наготнюк. Дякую. Пані Валентина, розкажіть трішечки, тому що про петриківський розпис ми всі знаємо вже, і про нього чути, багато є інформації. Щодо слобожанського розпису, насправді інформації не дуже багато. Як ви почали цікавитися ним? Чому слобожанський розпис? Чому слобожанський розпис? Петриківкою я займалася ще з дитинства. Були такі етапи, що я цю справу закидала, поверталася, але якийсь приходить момент, і це не тільки у мене, коли хочеться чогось нового. Причому в 2014 році, коли почалася війна, коли ці події всі почалися, все народне стало більш популярне, всі почали більш цікавитися, і я в 2014 році повернулася до Петриківки, думаю, це ж я вмію, але сіла, вмію, не вмію, прийшлось майже заново починати. Я розвивала себе в Петриківці і, зрозуміло, почала шукати ще щось. Тому що розумієш, що Україна велика країна, і розумієш, що, дивлячись на всю історію, дуже багато культурних знищувало, і пам'яток культурних, і просто культуру. І я почала шукати щось в інтернеті, і оце потрапила на слобожанський розпис. Інформації навіть зараз небагато. І я по крупицях почала піддивлятися, почала пробувати, попала на курси Світлани Філаткіної, там ще трохи повчилася, а також декілька років я так підглядаю і пробую слобожанський розпис малювати. По-моєму, це так, в Петриківці теж є елементи, які малюються пальцями, але Петриківка більш розвинута, Якщо брати, яка Петриківка була на початку і зараз, то це такі, можна сказати, зовсім різні розписи. А слобожанський розпис, він настільки не розвивався, тому навіть цікаво, наскільки він в будь-якому випадку він зміниться. Тому що коли майстриня, люба людина малює, це вона пропускає через себе. Так, бо якщо малювати чисто по тому, як потрібно, тоді нічого не буде розвиватися, так? Навіть пишуть всі по-різному, усіх почерки, написання різні, що ж говорить тоді про малювання. То мені цікаво, тому що це така, тема ще не дуже розвинута, там цікаво. Причому цікаво зараз, мені дуже радує те, що не тільки слобожанський розпис починають відновлювати, розвивати, а зараз дуже багато інших розписів, про які до цього ми не чули. Це дуже радує. Ви знаєте, насправді, так. Під час Радянського Союзу, дуже багато розписів наших українських, тому що Україна велика і є різні регіони, і в різних регіонах різні розписи.
Розумієте, різні майстрині малювали по-різному. І там от Слобожанщина, тому що це Слобожанський регіон, так? От Таврійський розпис. Дуже багато розписів, які насправді трошечки закриті від нас були, да? Тому що ну, про них не дуже багато говорили. І насправді щиро дякуємо вам, пані Валентина. І, друзі, я хочу вам оголосити, що ми, академія, ми дуже раді, що в академії з'явився такий курс, марафон і таке направлення, як Слобожанський розпис. Да? І наразі ви будете мати змогу ближче познайомитися, да, дізнатися, тому що в кожному розписі дуже важливо знати ази, да, правильно ж, да, як малювати, ну, як от, да, як в школі, ми на початку вчимо правила, да, от, а потім вже ну, адаптуємо ті правила під своє життя. От, тому запрошуємо вас. І, будь ласочка, якщо ви ще не взяли аркуш паперу, да, і не підготували собі фарби, то швиденько біжіть, візьміть і малюйте разом з нами. Так, можна я пару слів до того, що треба взяти? Так, папір потрібен, олівець, бо це буде ескіз. Якщо в когось є циркуль, можете взяти циркуль, тому що, в принципі, все, що робиться руками, воно не може бути ідеально рівно, але поки ми вчимося, можна взяти циркуль для малювання цих кружечків, таких характерних. Потім потрібна лінійка, палітрочка і обов'язково якась ганчірка, бажано вологі серветки, тому що руки, да, це треба буде витирати руки, руки завжди брудні. Ну і водичка. І пензлики, які в кого є, там розберемося в процесі. Добре, чудово. Тоді, може, ми будемо потихеньку перемикатися, да? Перемикаюся. Да. О, чудово. Друзі, а я ще хочу вам сказати, да, трішечки нам дайте зворотній зв'язок. Зазвичай дуже приємно, коли ми знаємо нашу географію, да, вашу географію, звідки ви нас дивитеся. Напишіть, будь ласка, просто з якого міста наразі ви. Будемо вдячні вам. І, ну, і я хочу вам сказати, що пані Валентина перший раз, так, проводить прямий ефір, тому будемо вдячні вам за серденька. Підтримайте, будь ласочка, нашу майстриню, яка хоче поділитися з вами досвідом, яка проведе наразі чарівний майстер-клас. От зараз йде переключення. І ще, дивіться, от зараз там, де віконце майстрині, да, йдуть повідомлення. Ви можете отак тицнути пальчиком, да, і ті повідомлення зникнуть, і вам буде краще видно екран, де буде Валентина показувати нам майстер-клас «Слобожанський розпис». І якщо ви будете малювати з нами, так, і надішлете нам фото мальовки з цього майстер-класу протягом 24 годин, ми вам надамо такий приємний сюрприз, який ви зможете використати надалі в навчанні в Open Art Академії. Так? Видно добре, Валентина, я так трішечки... Да. Все, а чути мене? Чути трошечки вище аркуш, ще. Трошечки. Да, бо низ не видно листочку. Отак бачу, ніби нормально, да? Ну, трошки вище мається на увазі сам листочок, да? Щоб він був, ну, просто посунути. Я перекріпила, щоб він не совався, а отак. Так, все одно низ, так, верх. А там низ він не дуже тут потрібен, да. Добре, Ось, тоді все чудово. супер, бачу вже я, бачу, да, о, все видно. Клас.
Що, будемо починати? А вже ж. А вже. Так. Ще раз усіх вітаю. Малюємо мальовочку. Вона була в анонсі. Зараз вам покажу її. Ось така нескладна мальовка. Спочатку ми зробимо ескіз. Дивіться, ось такий має бути ескіз. У мене формат листочка А4. Тож, якщо будете намагатися зробити, як у мене, то повторюйте. Я знайшла центр листочка, провела горизонтальну вертикальну лінію. І зараз беру циркуль і роблю кружечок радіусом 3,5 см. Хто без циркуля, в кого з окоміром все добре, я за вас радію, але я поки пограюся циркулем. Тепер робимо менші кружечки по 2 см. У нас є центральна квітка, а тепер ми з боків по вертикалях робимо менші кружечки. Можете робити це вручну. Ще раз повторюсь, це то, що робиться вручну, воно не може бути ідеально рівне. Так що можна спробувати і так. Я не думаю, що майстрині 200 років назад користувалися циркулем чи ще з чимось. І, в принципі, найголовніше в нас зроблено. Тепер, що ми робимо? Ми намічаємо отакими петельками. Це в нас будуть листочки, намальовані пальцями. Такі петелечки ми робимо зверху, знизу. І отак між квіточками, більшими і меншими. Між цими петелечками потім будуть ще листочки. Ці листочки ми будемо робити пальцями, а будуть листочки, які ми зробимо ще пензликом трошки, бо пальцями дуже ніжність якусь ми не зробимо. Хоча цей розпис не про ніжність, а про красу просту. Але отак злегка намічаємо, де в нас потім будуть такі маскоподібні листочки. Можете не намічати, можна в процесі. І ще в цій центральній квітці у нас буде серединка. Так, почекаю Так, трошечки. так, а я поки скажу, да, тут нам пишуть, по-перше, пишуть географію звідки. Дуже приємно читати, да, що ви спостерігаєте за нами з усіх куточків світу. І, дівчатка, обов'язково цей ефір буде збережений в акаунті академії та в акаунті пані Валентини. Тому, будь ласочка, не хвилюйтеся, да, якщо не встигнете, то ви зможете повернутися і ще раз передивитися. Ефір буде... Можна я хвилинку? Кажіть. Так, вже перелякалася. В нас 2 сантиметри, боже, це діаметр, не радіус, здається. Діаметр це повністю, а це радіус. Ви можете намалювати на око. Так, я не помиляюся, це ж радіус, правильно? Так. Оця половинка, Да. так, половинка має бути. Давайте ще раз. Тут половинка 3,5, а тут 2. То цей кружечок в діаметрі буде 4, а великий кружечок 7. Ну, ви можете зробити на око. Це я так, щоб просто від чогось відштовхуватися. Пробуйте за мною, або можете трохи самодіяльності привнести. Я завжди за таке. Я завжди кажу, що ксерокси нам не дуже, може, і потрібні, бо є канони, а є там внутрішній світ людини. Можна експериментувати. Мгм. Так. Що ще чекаємо? Дівчата, Напишіть, будь ласка, чекаємо. чи готові, чи продовжуємо далі? Я думаю, що ви, пані Валентина, продовжуєте, да? От, і будемо дивитися, як воно буде йти далі. Ага. Так, продовжуємо. Тоді дивіться, у мене палітра. Палітра в мене така, я не люблю мить палітри, я їх люблю викидати, а оці всі палітри, там, де такі є луночки для пальців, вони мені не прижилися, то я користуюсь такою.
Так, я беру рожевий. Основний колір у мене буде рожевий. Це велика квітка рожева. Ось. Взяла рожевий. Якщо у вас нема прям таких відтінків, беріть по відчуттям схожі. Там червоний, якийсь бордовий. Так, це для маленьких квіточок і для серединки, для серцевинки. І 2 буде зелених відтінка. Якщо у вас тільки один зелений, ви можете розмішати, щоб один був відтіночок світліший, а інший темніший. І ще момент, накладайте фарби подалі, бо я навіть часто потім нечайно можу пальцем влізти не туди, куди потрібно. А пензлик легше вимивається, чим пальці, тож взяла для себе такий урок, що чуть подалі треба фарби накладати. І в нас трошечки ягідок буде таких голубеньких, синеньких. Хотілося трошки розбавити. І, звичайно, в кінці оживка біленький колір. Без нього нікуди. Так. І все, що нам зараз буде потрібно, це наші руки. Ось наш інструмент. Будемо зараз мастити руки. З нами, так? Да, я буду, а ви разом з нами. Набираємо гарно на палець фарбу. І починаємо заповнювати кружечок. Кружечок чималий, то можна так підбирати гарно. І розштовхуємо до крайніх боків. У вас гарніше буде, ніж у мене, бо я трохи нервуюся. Так, дивіться, ми дійшли до крайніх берегів. І тепер повернулися в центр. Все. Основа є, ми чекаємо, щоб вона підсохла, бо це поетапне малювання, тут треба трохи часу, щоб все підсохло. А на палець набираємо, темніше, у мене такий як бордовенький. І починаємо промальовувати квіточки, що поменше. Знову не вистачило, повернулись, добрали на палець і починаємо знову промальовувати квітки. Якщо квітки близько розташовані одна до одної, то, звичайно, бажано так почекати, щоб фарба не змішувалась, не бралась одна до одної, але буду намагатися потихеньку. Промальовуємо бокові квіточки. Тільки зафарбували кружечок пальцем, повернулися. Звичайно, було б добре, якби олівець лишній витерти, але вже що маємо, то маємо. Ось. Так, Вони пані підсихають. Валентина спеціально так моцненько олівчиком навела для того, щоб вам було видно. Да? А коли ви будете малювати, то ви собі так не дуже натискати будете на той олівець. Так, все трошки підсихає. Тепер нам ще треба буде серцевинку зробити таку темненьку, але ми почекаємо, щоб фарбу не змішати, бо тут фарби не змішуються між собою. Набираємо на палець світліший зелений. Знову набрали і робимо такі комоподібні листочки. Таке малювання, як в дитячому садочку. Але це такий релакс. Якщо ще фарба така приємна. Так, насправді малювання пальцем, воно дуже корисне. Це тактильні відчуття і розвивають, малювання пальцями, до речі, розвиває моторику. І насправді корисно, да, і для діток також. І поки пані Валентина робить комоподібні листочки, я, друзі, хочу вам трішечки сказати, да, наразі в академії є безкоштовний майстер-клас з слобожанського розпису. Ви можете зайти на сайт академії openartacademy.com, да, і перейти в розділ «Безкоштовні майстер-класи» або обрати там, де фільтр «Слобожанський розпис», і вам вийдуть всі майстер-класи, що є, да, саме з слобожанського розпису.
Це про безкоштовний майстер-клас. Будемо раді вас бачити, да, на безкоштовному майстер-класі, тому що, ну, і якщо ви будете малювати з нами, да, дуже просимо вас, якщо будете публікувати в мережі інтернет, да, відмітьте, будь ласка, майстриню чи академію, да, і завдяки вам, да, ми почнемо популяризувати наше українське, тому що дуже багато часу всі мовчали, і, ну, і люди не знали, що ми маємо таку, таку спадщину матеріальну, розумієте? От так. Пані Валентина, передаю вам слово. Так, добре, дякую. Так, тепер повертаємось до серединки. Я надіюсь, вона там трошки підсохла. Не хочу фен включати, буває, користуюся феном, щоб довго не чекати. Ну, якщо змажеться, то вибачайте, у вас повинно не змазатися. Ми робимо таку, теж як крапочку серединки. І будемо чекати, щоб все підсохло, а тим часом беремо звичайний пензлик. У мене це номер 3, це синтетичний. Зараз багато малюю акрилом і чомусь перейшла я на такі синтетичні пензлики. На росовські пензлики, чи це не росов, у мене якийсь інший. Так, ми беремо темніший колір. Якщо у вас немає темнішого, зробіть тоді світліший, чим зараз у вас є. Я не думаю, що це буде щось погане. І ми починаємо робити листочки такі гостренькі в один мазок. Не видумуємо нічого такого складного. Просто ми малюємо мазочки між цими великими квіточками. Листочками, вибачаюсь. Тако, нічого складного. Слобожанський розпис – це краса в простоті. Робимо мазочки. Верхні листочки тут між листочками і боковушки, а бокові листочки тільки по 2 гострих листочка між листками, зробленими пальцями. Дуже цікаво, наскільки цей розпис буде розвиватися. Дуже хочеться, щоб він теж набув такого якогось вигляду. Петриківка, вона ж змінилася, вона стала така більш граційна. От цікаво, яка еволюція буде слобожанського розпису. Ну, це вже завдяки вам і майстриням, які популяризують слобожанський розпис, будемо спостерігати. Але наразі головне, щоб люди знали, щоб була, так, щоб була впізнаність. Да? Тому що наразі, коли бачиш мальовку з петриківського розпису, то зразу розумієш, а оце це Петриківка. От, а слобожанський розпис ще поки про нього не дуже багато людей знають. І завдяки вам, нашим народним майстрам, будемо знайомити людей з слобожанським розписом. Я зустрічала таких людей, що навіть про Петриківку не чули, я вам скажу. Звичайно, знаєте, ні, кажу, я не знаю, а що це таке? О, думаю, отак. Так. А це наша спадщина, так, це треба знати. Чуєте, пишуть, це вам пишуть, ти наша гордість, Валентина Наготніцький, серденьки. Я навіть знаю, хто пише. Дякую, Оксано, дякую тобі. Це з Німеччини пишуть мені. Чудово, так. Дякую. Беремо піпетку, дивіться, у мене така вона, а у вас може така, яка є. Якщо нема піпетки, ви можете взяти просто пальчиком. Набираємо синій колір і трошки розбавимо такі наші відтінки. Дивіться, робимо раз, цяточку, 2 зверху. І так само знизу. Вам тут кохані признаються і дякуємо вам за підтримку і за серденько. Так, яка краса, пишуть. Да. Дякую вам. І дивіться, дякую, Оксанка, дякую. Я теж тебе люблю. Дивіться моменти. Пальцями дуже якісь такі моменти, акуратні ми не зробимо, і є такі ляпки, я їх називаю. Тому можемо так прикрити, зробити красивіше,
І якраз в нас тут, бо в Петриківці, якщо десь ляпнув, то можна якимось петушінням прикрити. А тут ми можемо цяточками також прикрити якісь негарні моменти, а ну, вони будуть, бо всі ми люди, всі ми можемо кудись не туди повести пальці. Так. Але для того і є оця оживка, да? Тому що ну, зазвичай, Так, там, коли фарба до фарби приєднується, там кінчик не завжди, ну, такий кордон між фарбами, так, не завжди так. такий, ну, якби рівненький, як сказати, да? Тому і є оживка і петушинки, якими ми можемо прикрасити надалі нашу роботу. Так, а тепер ми візьмемо, в мене є такий доц. Якщо у вас нема доца, можете взяти олівчик. Якщо олівчик не хочете мастити в фарбу, можна взяти в сторону таку дерев'яну пензлика, і ми будемо робити серединки квіточок. Центральна квіточка має 3 цяточки. Чому 3? Знаєте потім. Хто зацікавиться, це все буде розповідатися далі. Так, і це все буде розповідатися, тому що пані Валентина методично створила курс з слобожанського розпису, де там вже, ну, а вже ж за 1 годину все не розповісиш, да, про слобожанський розпис, про ці нюанси. От, тому також ви можете зайти на сайт openartacademy.com, да, і знайти там курс, знайти марафон, який ми будемо анонсувати ось вже скоро, да, і зможете приєднатися і бути з нами в команді, популяризувати, вчитися і отримувати задоволення від малювання пальчиком. Да, запрошуємо вас, друзі, будь ласка, заходьте на сайт openartacademy.com. От, і познайомтеся з програмою, да, курсу, з уроками, майстер-класами, які підготувала для нас пані Валентина. Так, ми ще робимо 2 цяточки, вже такі бордовенькі зверху. Так, в кого є фен, чи є можливість ще почекати, щоб фарба підсохла, думаю, так довго чекати не будемо. Ми беремо кошачий пензлик. Там писали у Фейсбуці, що якщо нема кошачого пензля, ну, якщо нема, то можна спробувати навіть от таким звичайним, я почну таким, щоб ви бачили різницю. Так теж можна спробувати зробити зернятка. Да, вони будуть не такі, але краще, як є, чим зовсім не робити. Тож дивіться, можна зробити отакі зернятка, це просто синтетичним пензликом. Головне, щоб був гострий кінчик. А можна, в чому різниця, щоб ви побачили? Тут зернятка більш схожі на зернятка. Ми робимо вже потрошку оживку, слобожанський розпис, оживка завжди робиться білою фарбою. Це я даю час квіточкам підсохнуть, роблю оживочку на листочках. Так, просто робимо по зернятку, щоб вона засяяла, ця мальовка. Так, я тут, вам можна крутити папірцем, а я не можу, тож я тут ходжу біля цієї мальовки. Ви що? Ну, Так, я її закріпила. Це такі незручності, ну, коли, ну, якби незручності, да, коли в прямому ефірі, да, то не хочеться, щоб рухався той листочок, щоб, ну, щоб він лежав і щоб вам було Да, а видно. то можна не попасти десь, воно поїде десь з екрану. Так. А насправді, малюючи, от коли ви будете малювати, да, ви можете листочок крутити, да, так, як вам зручно. Да, тут кручусь я, а так ви зможете самі крутити його. Так, дивіться, ми робимо такі сонечка завдяки цій оживці. Робимо з квіточок сонечка.
деякі майстри, бачу, малюють, в них так цей в рядочок все, я собі оцей придумала так, що я хрест-нахрест роблю, щоб не загубитися, де скільки зерняток. А ви робите, як вам зручно. Я думаю, що багато хто приєднався, має якісь навики малювання, то у вас зернятка можна робити побільше, поменше, так, як кому хочеться. Мгм. Але насправді, от наскільки я знаю, да, раніше майстрині, які розмальовували свої приміщення, хати, да, вони не мали художньої освіти. От, Так. тому якби не потрібно боятися, да, головне почати. Тим паче цей розпис не складний, мені здається, всі, в кого є бажання, з ним справиться. Тут таких навиків якихось перехідного мазка тут не потрібно знати. Ну, тим і він класний, що він простенький. А далі вже ускладнювати, то це вже майбутнє, будемо вже дивитися, як там піде. То, що придумає, де як ускладнити його. Але з таких простих елементів потім ну, в процесі робляться інші. З простого в складніше переходять. Це таке простенька мальовка. Тож... Ну, це перша, і нам насправді дуже хочеться, щоб у вас вийшов цей результат, да, і щоб ви отримали задоволення від своєї роботи. Так, бо багато хто малює, кажуть, що поринають в інший світ. Тож такий релакс, суботній релакс ранішній у нас. Так, так. От цікаво, пані Валентина, а оживка, ну, зазвичай, да, білий колір, ну, не використовують чисто білий колір, а тут от ви використовуєте для оживки, для цих краплиночок білий колір. Це характерно, це Ага. так. Чудово. Тільки білий, ну там буває, якісь додають, але оживка робиться білим кольором. Так. Це є така характерна властивість слобожанського розпису, бо розпис робився на дереві, це були темний фон, і того білий колір додавав такої яскравості. Це все оживало. Тому так. Дякую, дякую. Це, ну, вау, яка краса пишуть. Насправді краса, да? І це малювання пальчиком. От, обов'язково під цим ефіром, коли ми його збережемо, напишемо вам інформацію, да? І якщо ви під цим ефіром напишете слово пальцеграфія, ми вам в особисті повідомлення зразу ж надішлемо посилання на безкоштовний майстер-клас. Тож... Так, бо деякі вже проходили, дуже цікаво, у всіх виходить дуже гарно. Так. Я так роботи, що ми бачили. Роботи спостерігала, так радіємо, ви знаєте, це нове направлення, да, в академії. І коли ми зробили публікацію, пані Валентина, дуже багато людей зраділи, да, що з'явилося це направлення в академії, да, і так активно почали ділитися в мережі інтернет цим анонсом, да, про безкоштовний майстер-клас. Це насправді, ну, так, ну, дуже приємно, тому що приємно, друзі, за вашу підтримку, да, і за те, що цим самим, що ви поділилися, от, ви допомагаєте нам, людям, дізнатися про слобожанський розпис. Розумієте? Дякуємо вам. Так, про нашу я так хочу, ну, чим більше людей, щоб знавали, не тільки про слобожанський розпис, про всі інші. Так хочеться підтримати, да, на хвилю цього народного і українського, хочеться чим більше, щоб воно пішло в маси. Так, дивіться,
дивіться, ми робимо цяточки по ягідках, по центру ягідки, які вже трошки підсохли. У мене акрилова фарба, у вас, можливо, гуашева, вже повинна висохнути. Ми робимо цяточки такі посерединки. У мене тут трохи не підсохло, але ми якось зробимо. Ну да, дивіться, друзі, пані Валентина наразі, ну так як ми малюємо в прямому ефірі, немає часу, да, щоб почекати задля того, щоб висохла фарба. Але бажано почекати, да, задля того, щоб фарба не змішувалася, да, щоб перша підсохла, от, а друга вже накладалася на суху поверхню. Бо знову ж таки, да, пані Валентина сказала, що білий колір, оця оживка, да, це характерна оживка саме білого кольору для слобожанського розпису. От, тому не хочеться, щоб змішувалася фарба. І добре, якщо біла фарба гарно пігментована, тому що, ну, я малюю і буває, біла попадається така дуже прозора. Тож, чим більш пігментована, насичений колір білий, тим краще. Тим воно більш так грає. Ну да, на так, мальовці. яскравість з'являється, да, тому що коли вона прозора, то просвічується Да, да, її попередньо. просто не видно навіть там майже така блякла. Тобто це важливий момент, бачите? Тож До речі, шукайте гарні фарби, пігментовані гарно. так, так. І дуже Причому, класно- коли люди малювали, вони, ну це люди, да, звичайні там з села, без освіти, ну найчастіше що подобається? Все яскраве, так? Мгм. Мгм. І от Ось так. на початку ефіру, да, пані Валентина вам показала такий це лайфхак, я хочу сказати, дякую вам. Да, показала свою палітру, да, тому що ну, насправді художники ну, не дуже люблять вимивати палітру і пензлики також, але ну, пензлики то наші інструменти, які потрібно вимивати, щоб надалі да, ними користуватися. От, а от палітра, ви побачите, друзі, ви повернетеся і візьміть собі на заміточку. Да? Просто картон да, огортається плівкою, кухонною плівкою. Так, Так, харчова, так, звичайно харчова. да, да. І ви собі помалювали, розумієте, потім зняли ту плівочку і викинули. І вам не потрібно. А в дитинстві, коли ми малювали, тоді якось не було, ну це вже було давненько, палітра в нас був просто кусочок паперу. І тоді здавалося, це нормально. Ну, зараз він промакає вже, але в дитинстві це було чудово. Не було серветок вологих, це були звичайні кусочок тканини, і то головне, щоб було бажання, так? А то можна якось приспособитися, знайти альтернативу. Так, для палітри можна використовувати багато чого, да? Там кришечку від, до речі, також пластикову, да? Від судочку. От, але от цей лайфхак, який ви наразі показали, він такий, ну, легкий, простий Так. і зручний. Бо я пробувала ну, такі якісь, ну, щоб ємність була, мені просто незручно. У мене, видно, пальці великі, я не можу фарбу доставати. Тому мені подобається, що палітра плоска. Ну, це кому як, так? Кожен свої ці побажання. Так. І, звичайно, дивіться, вийшло дві мальовки, і вони різні. Малювала та сама людина по тому самому ескізу, тими ж фарбами, а вийшло все одно по-різному. Угу. Тож, якщо у вас трошки інше щось вийде, нічого страшного, то ви пропустили через себе, ваш внутрішній художник там включився. Супер, супер. От насправді, да, і швидко, і не складно, пані Валентина. От не складно. Головне знати головні правила слобожанського розпису. І
Тож, я думаю, всі, хто попробував, потім теж долучаться до нашого руху, щоб розвивати слобожанський розпис. Так, так. Насправді, ну, гарнюня робота вийшла, і нам дуже цікаво, друзі, як вийде у вас. Будь ласочка, діліться з нами, да? Надсилайте фото в особисті пані Валентині або академії. От, і дайте нам таку змогу порадіти разом з вами. Да? І запрошуємо вас, оголошу ще раз, запрошуємо вас спробувати себе в малюванні слобожанським розписом. Наразі пані Валентина підготувала безкоштовний майстер-клас, до якого ви можете долучитися. Далі марафон, він також називається «Слобожанський розпис». Є для тих людей, які хочуть більш глибше, да, познайомитися з слобожанським розписом, є курс «Слобожанський розпис від А до Я». Коли ви будете знайомитися, да, будь ласка, зверніть увагу на програму курсу або майстер-класу. Там повністю є перелік майстер-класів, да, і які є в програмі. От, і зверніть увагу на перелік тарифів, да, от саме на умови тарифів, да, тому що ну, там тарифи зазвичай відрізняються. Перший тариф то є самостійний, ви придбали, да, і собі навчаєтеся, він є без зворотнього зв'язку. Да? Другий вже преміум, да? От, зверніть увагу, там всюди прописано, щоб ну, не було для вас сюрпризу. І ще хочу вам нагадати, що в академії є така послуга. Можна придбати, да, за допомогою, якби придбати частинами без відсотків. От це також така ну, зручна річ. От, і питають, чи пізно ось зараз, чи буде запис ефіру. Обов'язково, обов'язково. Ефір буде збережений, да, для вас. І ви зможете зайти в цей ефір і передивитися ще раз. Він буде збережений в аккаунті Open Art Academy та на сторінці пані Валентини, майстрині. Чарівно, пані Валентина. Дякую. Дуже цікаво, як у кого вийшло, хто з нами малював. Надіюсь, поділитись з нами своїми напрацьовками, своїми мальовками. Так. Насправді, я дуже дякую вам, що ви погодилися на прямий ефір, і це чудово, тому що ну, якомога більше людей зможе дізнатися і долучитися, да, спробувати себе в слобожанському розписі. Будемо раді вас бачити, друзі. Дякую вам ще раз, пані Валентино. Дякую вам, якщо вас... що покликали. Якщо у вас будуть якісь запитання, чи, будь ласка, звертайтеся, і ми тут задля вас. На все добре. Дякую, Бережіть що були себе. з нами. Так, так. Бережіть себе і до нових зустрічей. Так, пані Валентина? До побачення. До побачення.